Честь, мої друзі, дійсно ми стоїмо в Бохні. Бохня – це одне моє з найулюбленіших міст в Польщі і в Малопольщі. Бохня – це супер файне, пінкне. Ну, ви просто побачите, як вона виглядає. Дуже файне місце. Ну, я ще мам тут і такі спомінення або асоціації. Дуже особисте, бо тут в Бохні мешка мама моєго менжа. Він ми часто тут приїжджаємо. Приїжджаємо до родичів на якісь там такі родинні коляції. Він мам дуже файне асоціації з тим містом. Ну, я ще хотіла б похвалити тим, що я є тим, не вім, амбасадором Бохні серед українців. Бо, очевидно, якщо я приїжджу до Бохні, і Бохня мене так захвиться, я отим нагрівала на своєму головному каналі, і фільмик той зостав дуже популярний, я ж не пам'ятаю, ілі там він мав висвітлення о Бохні, але, ну, більше, ніж 300 тисяч, може бути навіть 400. Ну і о мені навіть втеді писали локальні медіа, газета «Краковська», це ж там наша Бохня, тут і все покаже, де це було написано. І віче що? Навіть я зробила такий малий вклад своїми тими фільміками в те, щоб Бохня була ще пінкніша. Тут в Бохні є такий новий виремонтований ринок. Очевидно, хтось може сказати, що це бетоноза, але правда в тим, що дуже ринків в Огулі, в Польщі, і ясно, що в Малопольщі будується якби на прикладі краковського, що мусить бути такий дуже плац і там якесь мале дерево. Виглядає то якби і пінкне, але є тут і загоронці, і навіть зараз в середку квітня, теплий день, але тут є за ясно і за горонцю. Але я хотіла б сказати, не о тим, а о тим, що тут і є таке цощ. І коли спацювала перший раз, було то для мене дуже цікаво, бо просто побачити, що тут і вигляда дуже цікаво, дуже файне, але я не можу вам зрозуміти, що то в огулі є. І повідомляю о тим своєму фільміку. І віче що? В тим моєму фільміку, коли то побачили локальні владзи, вони здивували написати на різних язиках в огулі, що то є, щоб туристи, люди, хто тут і не мешкає, розуміли, сконт походзав те цощ. Нісети тут і немає язика українського, то було ще до війни, напевно, в скалі. І тут є тільки язик російський, ще з російського флагу, він то є дуже болісно для мене дійший. Ну, але, очевидно, я розумію язик російський, він, ну, мами то цо мами. І, наприклад, зараз ми можемо прочитати, що то є бриля солі в кшталті вальца або болвана. І той окос походить з копальні солі в Бохні. В огулі Бохня вона є якби в чині велички, бо знайдуєш тут недалеко. І рівніш Бохня сол копальня солі, рівніш пінкна, дуже. Ну, але всі відзу о велічці, всі відзу дотунт на різні вичечки, екскурсії і так далі. Всі туристи з Кракова. Але о Бохні якби нік не в'є, причому вона знайдуєш тільки в 30 кілометрах від Кракова. Тут на ринку є ще фонтана. І коли вона застала збудована, то дуже припоминала мені таку рівніш фонтани в Маріуполі, який вже нема. Ну, через Росіян, очевидно, вони вибужили її, в'їжджі десь там до Росії. Але справа в тим, що і в Маріуполі, і тут, і в Бохні, став ще випадок з тими фонтанами, бо в'їхала тут самохід. То був якийсь службовий поїзд, службовий самохід, і попросту розвалив то фонтани, і для того зараз тут всюди є такі лавечки, такі місця для дерев. Ну, щоб попросту ніхто вінці там не в'їжджав і не розвалював то фонтани. В малих місцевощах, ну, очевидно, і в Бохні, де мешка тільки 30 тисяч мешканців, є шістко. Тут є дуже склепів, галерія є, є навіть склеп з ксьоншками. Я дуже попросту люблю ксьоншки куповувати, читати. Він є для мене дуже важне. Ну, віче що, тут є ще дуже різних реставрацій, таких малих цукерень і так далі. Ну, з якогось поводу серед українців зараз є така тенденція, мовить, що всі ті реставрації і так далі є в Польщі мені розвієнті, не тільки в Польщі, а в огулі в Європі Західній і Центральній, ніж в Україні. Я того в огулі не розумію, бо просто, якщо ми побачимо місцево ще мніше в Україні, на 30 тисяч мешканців, то не буде там, я не знаю, в Бохні 10-20 різних цукерень, реставрацій і так далі. І виглядає то з копінкнютку, тут є ж з іншої сторони інна цукерня, побачите такі столики, то все під небом, так, ну супер. Ну і правда в тим же нема в малих українських місцевощах так дуже того всього, а в Польщі то є, люди тут і сау, люди мають пінензи, щоб ходити до тих цукерень і реставрацій, і то попросту
Ну то я вважаю, що супер і не до порівняння взагалі. Є ще одна цікава річ, що Бохня – це дуже старе місто, і локація Бохні відбулася ще кілька років вчешні, ніж Кракова. І то супер, що Бохня пам'ятає свою історію, і рівніш тут і така цікава є панорама міста. А, там десь може бути написано, з котрих то лят, але виглядає так, як на новочесне здінче. Не знаю, з якого поводу, але дуже мені подобається місце. Може бути, по, через те цегілки вони файно виглядають, може бути, через те лавечки, може бути, через те укопальні. Не знаю, але тут і супер. Потім, як я стала така знану особу в Бохні, по тих публікаціях в різних локальних медіа, до мене є ще, якби, ужин, отже, у такі туристичні, висував дуже пачки, попросту з різними, розумними речами з Бохні. То були різні ульотки інформаційні, якісь там, якісь сувеніри, якісь довгописи, щось такого. То було дуже файно. І ще там були білети, наприклад, до копальні. Але ніколи не змогла з нього скористати, бо зачем ще війна? Десь через місяць, ну і, очевидно, було не до того, а той білет мав окрес важності, ну і так ще і не було в копальні солі білічки. Я планую то, щось з тим робити, приїхати і пусть до копальні в тим року. Я є певна, що то є мій бунт, що я до дійшей ще там не була. Слухайте, ну то южні є смішно. Я є в Бохні, ну в Бохні була дуже рази, але я десь третій або четвертий раз пробую достатньо до тієї тенжні, бо вона є така дуже, є нова. Ну і то дуже цікаво в Гулі такий об'єкт. Ніць такого не віджавам в Україні. Ну зараз відзе, що на прикладі Велічки, Кракова, дуже таких тенжень появі ще в Польщі. Але для чого кожен раз, коли я пробую достатньо до тієї тенжні в Бохні, вона є замкнента? Ще є неділя, свіче сонце, вже така весна, дуже тепло. Ну, я так розумію, що люди не працюють в неділі і десь там спацерують, бо сон замкнені, наприклад, центрами хандлове, щоб люди так спенсали час з родиною і так далі. Для чого не працює тенжня? Як то може бути? Для чого вона завжди не працює, коли я тут є? Для чого було видавачем, я не знаю, або пінензів на той об'єкт? Якщо він не працює. Або, може бути, просто я така є, мені щаслива, що не здається, що мені приїхати, коли вона є в праці. Є ще один такий цікавий об'єкт тут, в окулті тенжні, то я так розумію, що тут є якась кав'ярня, або, може бути, навіть ресторація. Тут є пункт інформаційний, туристичний. Там є туалета, яка є рівніш замкнута. Ну і все тут виглядає файно, але рівніш є все замкнуте. Окей, все тут було відверте, навіть та лаженка, але ніколи з іншої сторони, ви ще знайдуєш тут, і до лаженки ви ще рівніш. Причеш були там знаки з таблиці з іншої сторони. Не знаю, як то працює, але все окей. Дуже було там туристичної інформації, різних ульоток, але так направду більше з тих ульоток я мам у себе вдома з тієї дуже пачки, więc для мене то було не дуже корисно, але я є певна, що для кожної особи, яка приїжджа до Бохні, як турист, то може бути просто супер інформація. Бохня змінює, розвіює, видиш, що тут є пеньонзи, що, наприклад, тут от якийсь тут парк, так, просто травник, але бенджі тут є щось нового, якась рабата, квітова, і щось ще я віджала, якийсь фонтан, щось такого. Но, побачте, і то просто мале місто в Малопольщі, 30 тисяч мешканців, а тут щось будує, що є щось таке файне. Є ще одна річ, яка мені дзіві в малих місцевощах, то, ну, наприклад, плац забав. Є там звикла до того, що плаці забав часто виглядають так стандартово, таке різнокольорове, не дуже веселе, якісь мали домки. Але тут і в Бохні, побачте, тут просто збудували якийсь малий, я не знаю, замок, форт для дітей. І рівніш там є така зелена, але не все, це ще не забарзо зелений, такий лабіринт. І дітей я вже там бігаю, бо є дуже цікаво. Я була б просто щаслива, якщо б в дитинстві мав би можливість на такому плацу забав бавити. Дуже цікаво завжди бачити для мене наружні такі таблиці з
з оглошеннями, так, те, що називаю по-польську, бо тут завжди можна зрозуміти, чим живе в гулі місто або місцевість. Наприклад, тут є гімнастика для сеньора, то значить, що сеньор в Бохні має можливість не тільки сидіти вдома, а це ж тому праві, що якийсь спорт, наприклад, а тут є різний фестиваль, тут є ще репертуар, я так розумію, чого? Театру, а ні, то кіно. І є ще це, забачу вам, дуже цікавого, що тут є фільм, називаючи «Близько», то фільм з фестивалю в Каннах, і я так розумію, що якщо ми тут маємо такий плакат, то значить, що він є показаний в кіно, в Бохні. Є ще раз, попросту, Бохня, чи є ще тисячі мешканців, тут є кіно, окей, але тут я показую фільм, який якби знаний на цілий світ і знаний в такому фестивалю, як у Канни, ну то... Я думаю, що часто таке кіно не є забагато популярне серед людей. Але тут і то є показуване, і люди мають можливість пусть на таке кіно. Але побачте, які в Бохні са вулиці. Тут і вокруг центру міста, вокруг ринку зроблене таке... Ну, просто файне то все зроблене. Забачте, нема різниці між дорогою і для пеших. Не знаю, як то ще називається. Ходник, так. Са якісь тут квітки. Ну, трохи мертві ще квітушки, бо є ще не так тепло, але є тут якась розмарина чи щось є. І то супер, то так виглядає, як у Новєчі, як у Кракові. Але то файне, що в польських малих місцевостях са рівніш такі новочесні практики урбаністичні і такі новочесні ремонти. Якщо мовити о мінусах Бохні, то це буде комунікація міська, але в гміні. Бо, наприклад, тут є така місцевість, називається Нововішніч, там є замок, який теж ми з причулами в неділі, бо мами в неділі день вільний від праці, здецидували, що ми пусть поїхати на той замок, бо рівніше я мала те дармовий білет вище до замку. Ну і вече це, ми приїхали до Бохні почонгем з Кракова, шибко, гладко, окей. Але до Нового Вишніча просто не було комунікації міської. Єдин бус, 3 рази на день, щось такого, не пошовав нам в огулі, і просто ми пошли пішо. Шли ми пішо до Нового Вишнічу, не знаю, години, півтора, дві. Потім спацерували ми там, і потім ще пішо пошли ми знов з поворотом до Бохні, бо не було вибору. І то, очевидно, було дуже смішно, але рівніш було ченшко. Ну і я мислю, що до таких місцевостей, де са різні замки, різні такі атракції туристичні, мушу бути комунікація міська. Ну як то може бути, що в неділі, коли туристи їду десь, нема комунікації. В Бохні я ще бачу, що тут люди мешкають, що тут є щось будоване, що люди не тільки виїжджають десь там до дужих міст, а що люди, може бути, навіть десь виїжджають до Бохні. Хто ще чує, що можу повідати, що тут мешкають люди, бо тут є Тані, і вони працюють в Кракові. Ну, але я не єстам певна, що то до кінця правда, бо до Кракова так довго їхати. Самоходом по А4 їхати без корок, навіть дужих, десь 50 хвилин. І то є мало моїм зданням, не знаю, напишіть в коментарях, чи є то дуже, чи ні. Моїм зданням щодень їхати до праці 50 або навіть менше хвилин, ну то є дуже. І то все самоходом, ну а самоход то не є стання жеч. Ну і напишіть в коментарях, що ви мислите у малих місцевостях, може бути хтось з вас в такій місцевості мешка. Напишіть, прошу, де я могла б ще поїхати від Кракова, недалеко, але щоб легко було доїхати і щось було в місті пінкні, бо я уверена, так є місцевості і міста, теж вже є тепло, więc я можу więcej подорожувати. Не запам'ятайте, зоставиш субскрипцію і палець до гури. Przepraszam, кчук до гури, я запам'ятала. Але мам надію, що не запам'ятаєте ви. Мам надію, що це був цікавий для вас фільмик, ну і па, до наступного!